Молодіжна рада до Дня Святого Валентина разом із молодіжним простором провели музичний вечір, на якому виступила славутицька зірочка Поліна. Вона захопилась грою на гітарі роки два тому і вже практично рік співає як GreenTea. Поліна виконала не лише відомі пісні, а й свої. Причому глядачі не тільки допомагали мобільним освітленням, але навіть підспівували. So blame it on my youth, blame it on my... exception.